Із 1 липня вступив у дію закон, за яким багатоквартирні будинки практично стали власністю їх мешканців. Причому разом із дахами, підвалами та комунікаціями. А от у якому вони стані, нікого не запитали. На сьогоднішній день середній вік житлового фонду Рівного становить понад 30 років. У відсотковому відношенні це приблизно 85% житлового фонду міста Рівного. З них частина вже в аварійному стані. 15% – це порівняно нові будинки. Тому можна зробити висновок, що житловий фонд Рівного зношений, комунікації зношені на 85%. Мешканці самі не зможуть потягнути утримання багатоповерхівок, тож рівненські фахівці розробили законопроект, який мав би допомогти урівняти мешканців різних будинків. Адже він передбачає, що будинок спершу капітально ремонтують за державний кошт, а вже потім віддають людям на утримання. От таких будинків в цьому районі 5, а от панельок і хрущовок 48. Як пояснити мешканцям панельок і хрущовок, чому вони опинилися в різних умовах з власниками квартир у новобудовах? Рішення ми знайшли з моїми колегами, коли запропонували внести зміни до закону, згідно яких усе майно, спільне майно старих багатоповерхівок передається мешканцям за їх ініціативами у справному стані після проведення капітальних ремонтів державою і місцевим самоврядуванням. На думку розробників, такі зміни допоможуть не лише привести житловий фонд у нормальний стан, а й дадуть змогу рівнянам економити на енергоносіях. Закон передбачає і полегшення в частині капітального ремонту за рахунок державного бюджету і місцевого бюджету. Морально, звичайно, людям буде приємно отримати будинок відремонтований після капітального ремонту. Гарний, не тільки гарний, а ще й такий, що допоможе зберегти гроші на комунальних платежах через те, що будинок буде енергоефективний. Ініціативу рівнян почули у столиці. Розроблений у нашому місті законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді і готові розглянути найближчим часом.